що нам сьогодні буде запропоновано. І тому давайте ми зараз перед початком схилимо наші голови і предстанемо перед Богом в молитві. Владика Боже наш і Царю, до Тебе ми приходимо у цей час. Ти дав нам іще один день в житті, додав до днів нашого життя. Ти благословив, Господи, і цей день вже підійшов до свого закінчення. Ми зібрались, щоб поклонитись Тобі, прославити Тебе, возвеличити Твоє велике і дивне ім'я. Дякуємо Тобі за життя, за здоров'я, за милості, за всі Твої благословення. Саме більше дякуємо за спасіння. Господи, адже Ти прийшов заради нас, Ти віддав себе, своє життя, щоб нам дати майбутність, щоб нам дати життя і надію. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, вклоняємось Тобі. Господи, просимо, будь з нами, розкрий наш розум, наші серця, щоб ми могли насправді возвеличити Твоє велике і дивне ім'я, щоб ми могли прославити Тебе, щоб ми могли прийняти Слово від Тебе, і Твоє ім'я було звеличене в нашому житті, щоб це Слово принесло добрі плоди. Господи, залишися з нами, ми в Твої руки вручаємо і це служіння, і все наше життя, а Тобі поклоняємось, славимо Тебе, наш великий і вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми будемо співати пісню «У молитві схиляю я коліна в тиші». Щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сонячний не бере. Щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийняти життя слово, щоб боріли серця, щоб іти до обнови, до небес, до нашому Господу, брати і сестри. Ми в цей вечір можемо привітати один одного, повернутися, сказати добре слово, і ми будемо співати другу пісню. Будь ласка. Здравствуйте. Будемо співати пісню «Величає тебе душа моя». Будемо славити ім'я Твоє, Ти великий, могутній, всесильний.
величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити. Слава Богу. Сідайте, брати і сестри. Дякую їм всім, хто прийшли, хто зацікавлений, щоб послухати добрий, корисний урок для нас, урок про відносини. І тому запрошуємо нашого спікера, брат Станіслав Грунтковський. Вітаємо. Сакраменто в нас. Так що просимо. Дякую. Христос народився. Да, тут ви вже пережили це свято, залишилися якісь відголоски, натяки в вашому краї, в вашому домі, які все-таки говорять про те, що Різдво сталося, а українці вже святвечір і різдвяні служіння вже сьогодні починаються. Так, дуже приємно. Справжні українці. Ви знаєте, да, чим відрізняються українці від американців? Вони місяць готуються, а святкують один день. А ми один день готуємося, а святкуємо місяць, а то й більше. От така й відмінність. Здавалося б, тема, яку я вам хочу запропонувати, ну, далека від різдвяної. Але і так, і ні. Бо якщо задати питання, для чого прийшов Ісус Христос, відповідь проста. Примирити небо і землю, але й примирити земних одне із одним. І якщо зважати на те, що Біблія починається шлюбом, а шлюбом закінчується зустрічю церкви Христа, то тема сім'ї – це надміру актуальна тема. Сьогодні пропоную вам назву «Божественне креслення для двох». Давай, брате, дорогий мій, допоможи мені. Да, служи всім нам. Я буду просити тебе переключати слайди, бо я не можу сьогодні керувати дистанційно. Так що ми будемо працювати в одній команді. Дякую. В листопаді місяці 2013 року в Ризі сталася трагедія. Обвалився дах супермаркету «Максима». Загинуло 54 людини. Прем'єр-міністр пішов у відставку. Це, напевно, найбільша трагедія
що так от масово, нагло, раптово загинули люди за всю історію сучасної незалежності Латвії. Була слідча комісія, яка намагалась встановити причину цієї трагедії. Ось голова будівельної фірми, що розробляла проєкт, заявив: причиною обвалу могла стати помилка в технічному проєкті, а також використання неякісних матеріалів. Послухайте. Причиною того, що 54 людини загинуло, тільки тому, що вони в той день прийшли купити щось. Ну, я не знаю, чи вас так практикують. У нас там в Україні часто дружини пишуть чоловікам список, що купити, щоб не забути. Хтось прибіг з таким списком. Хтось, можливо, обіцяв сину чи доньці малечі щось купити. Забіг там чи шоколадку, чи якийсь кіндер-сюрприз, чи ще щось. Раптом дах обвалився і смерть. Ну, погодьтеся, що супермаркет – це не те місце, де треба зустрічати смерть. На планеті Земля є багато небезпечних місць. І, до речі, найнебезпечніше місце – це є проїжджа частина. Тому що від ДТП, від ексидентів, найбільше гине людей на планеті Земля зараз. Люди гинуть на виробництві, люди гинуть у військових конфліктах. Але, відверто кажучи, найчастіше люди прощаються з життям в ліжку. Теплому ліжку. Тому ліжко, хто зна, може бути найнебезпечнішим місцем. Погоджуйтесь, що супермаркет не те місце, де потрібно було зустріти смерть. Я собі думаю, чому так сталося? Був бездоганний технічний проєкт. І якби будівельна фірма дотрималася цього бездоганного технічного проєкту, все було б нормально. Але чомусь у цей бездоганний технічний проєкт проєктант вніс деякі технічні зміни, інженерні зміни. Чому він це зробив? Можливо, він прогуляв кілька лекцій, коли навчався в університеті. Таке буває зі студентами. Можливо, він був під тиском замовника. Ви ж знаєте, замовник хоче вкласти менше, а взяти більше. Піти на якийсь компроміс, щоб здешевити все це. Можливо, я не знаю. Так чи інакше, саме зміна в технічному проєкті стала причиною. Плюс використання неякісних будівельних матеріалів. Скажіть, будь ласка, ви ходили б отут до ваших молів і супермаркетів, якби знали, що кожен другий обвалюється? Ходили б в Костко, Сафей, в мол, якби знали, що кожен другий обвалюється? Навряд чи ходили. Тут є молоді люди, які ще не одружилися, не вийшли заміж, не одружилися. Махніть мені рукою. Не одружені і не заміжні. Так. Скажіть мені, будь ласка, ви користувалися б літаками, якби знали, що кожен другий літак не долітає до місця призначення? Ви користувалися потягом, поїздом? Ну, тут ви не користуєтеся. Якби знали, що кожен другий сходить з рейок? Ні. Але чи знаєте ви, що кожен другий шлюб закінчується розлученням? В Україні цей відсоток склав 57. 57% розлучень за часи незалежності. В цій країні це також більше половини. Тепер я знову задаю питання. Ви ще хочете вийти заміж і одружитися? Кожен другий шлюб, оцей зорильот, в який двоє застрибують, з надією, що він їх донесе до блаженства і щастя, не долітає до місця призначення. І все ж вони все рівно хочуть Володимиру Михайловичу вийти заміж і одружитися. Таке глибоке тяжіння чоловіка, хлопця до дівчини. Ось чому я хочу з вами поговорити про божественне креслення для двох. Проблема серйозна. Можна наступний слайд. Ось як виглядає ця проблема в наступний слайд. Зараз з'явиться. Я вірю в це. Я глибоко вірю, що з'явиться наступний слайд. Десь він через якусь мить просто буквально з'явиться. А поки він з'являється, а ось, да. 50, це статистика коротенька по Україні. 57% шлюбів розлучається, 19% сімей в Україні бездітні, у Європі 60% сімей бездітні, 20% мають неблагоприємні умови для життя, 55% дітей стають свідками побиття мами, 20% жінок переживають регулярні побої, кожна п'ята жінка, 40% українських жінок хоч раз в житті робили аборт,
75% жертв насилля в сім'ї не зверталися за допомогою. Це маленькі штрихи, які раптом змальовують, що той перший і основний соціальний інститут, який Бог створив під назвою сім'я, сьогодні знаходиться в найбільшій трагедії. На це є дві причини. Люди будують свої сім'ї не за божественним кресленням, не згідно божественного задуму. Це перша причина. Друга причина – ми з вами є неякісним матеріалом. От про це сьогодні давайте поговоримо. Наступний слайд. В основі сьогоднішньої проповіді, брате, дай кликни ще раз, будь ласка, текст апостола Павла до Єфесян, лист, 5 розділ, дуже відомий, з 22 по 24 вірш, ми розпочинаємо. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік є головою жінки, як Христос, голова церкви. Він же спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Все. Три коротких вірші, адресовані усім жінкам на планеті, які жили і в той час, і по тому. Кожній жінці і кожній дівчинці, дівчині, яка мріє вийти заміж, божественне креслення, яке змальовує вашу роль як дружини, ваш обов'язок як дружини. Давайте зануримося в цей текст. Дружини, всі без виключення. Не має значення ваша освіта, можливо, ваша освіта, дружина, вища, ніж у вашого чоловіка. Нема значення. Соціальний статус, нема значення. Нема значення розумової здібності. Підозрюю, що ви розумніші за свого чоловіка. До речі, в більшості випадків жінка розумніша за свого чоловіка. І це дуже добре, нас чоловіки не повинно це принижувати, бо це Богом дана помічниця. Немає значення досвід і вік у шлюбі. Послухайте, Бог устами Павла закликає дружини, усі, без виключення. Коритися. Наступний слайд. Що означає слово «коритися»? Це слово означає беззаперечно слухати кого-небудь, бути залежним від когось або підпорядкувати себе. Це грецьке слово «употасо». Тепер дуже цікаво. Це зворотнє дієслово наказового способу. Що це означає? По-перше, це наказ. Це наказ, дружини. Це не прохання, це не рекомендація. Бог, звертаючись до дружин у статусі дружини, до жінок у статусі дружини, дає буквально, як Бог, як творець, наказ. Що означає наказ? Коли ви читаєте 10 заповідей, не вбий, не чини перелюбу, не кради, там стоять дієслова в тій самій формі, наказовій формі. Це імператив. Іншими словами, ні в кого не виникає сумніву в тому, що Бог дуже серйозно дав 10 заповідей. І цікаво, що це слово, це ж дієслово в тій самій формі, каже дружині, корися. Отож, це наказ. Ну, от тут ми підходимо до самого цікавого. Зворотнє дієслово означає, що це дія направлена на самого себе. Іншими словами, ніхто жінку не має право заставити коритися. Вона сама з собою має зробити щось. Вона на себе має направити певне зусилля, що допоможе їй виконати цей обов'язок. Наприклад, у Біблії є текст: «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він підніме вас». Ось цей заклик «упокоріться». Це слово в тій самій формі означає, що людина сама з собою має щось зробити. Упокоріться. Іншими словами, смиріть своє серце, вию свою, схиліть перед Богом. І якщо ви це зробите, Бог підніме вас. Ніде нема заклику до чоловіків. Ану, мужики, поставте жінку на місце. Або, як росіяни придумали, бей жену молотом, буде як золото. Я ще раз хочу, щоб усі присутні чоловіки почули. Ніде, жодним чином немає заповіді, яка б дала б нам право змусити, заставити власну дружину нам коритися.
Коли ви читаєте Боже Слово, то ви маєте зрозуміти, що, виявляється, дружина сама з собою має зробити щось. Поставити себе у відповідне положення перед Богом. Дружини, коріться чоловікам. Чоловікам, незалежно від того, скільки вони заробляють, незалежно від того, яку освіту мають, незалежно від того, які вони розумні чи не зовсім, який у них темперамент і які у нього батьки, добрі чи не дуже добрі. Є два виключення, коли дружина має повне право не коритися чоловікові. Перше, це не ваш чоловік. Маєте повне право не коритися не своєму чоловікові. Біблія ніде не закликає жінку бути покірною усім чоловікам. Завжди, де йдеться про покори жінки, це розглядається в контексті сім'ї. Це заклик до покори власному чоловікові. Іншим чоловікам хто сказав, що треба коритись? Там вступають інші деякі регламентні особливості, коли мова йде про церкву. А ще, звичайно, ви розумієте, що якщо чоловік закликає вас до гріха, коли покора чоловіку виводить вас із стану покори Богові, це називається гріх. Тоді, звичайно, ви маєте повне право сказати чоловікові «ні». До речі, коли мова йде про покору, чи означає це безсловесна покора? Іншими словами, що дружина просто, знаєте, зціпивши зуби, має сказати «так, пане мій», незважаючи на те, що, можливо, відчуває зовсім інакше. Ні, дружина має право апелювати, дружина має право пояснювати, дружина має право запропонувати чоловікові факти, які дозволять йому подивитися на те рішення, перед яким він стоїть з іншого боку, під іншим кутом. Але якщо після оцих дебатів, слухань у першому читанні, у другому читанні і в третьому читанні, чоловік сказав, знаєш що, дорогенька, я думаю, що буде так, дружина, що має сказати? Так, господин мой, ти вирішив? Твоя відповідальність перед Богом? Бути лідером – моя відповідальність слухати тебе, якщо це не гріх. Наступне. Коритися як церква, як наречена, як царівна. І от зараз я задаю питання дружинам. Чому важко? Чому важко виконати посадову інструкцію із одного слова? Ймовірно, вінчання відбувається у вас тут, у цьому ж храмі, у цьому домі молитви. І от уявіть собі, стоїть наречена, наречений, і ось наречені виносять білий конверт, чистий, красивий білий конверт. Там чистий аркуш паперу, де лише одне дієслово, як посадова інструкція для нової ролі, в яку вона вступить через мить, після того, як помоляться. І це слово просте – коритися. Одне дієслово. І от я задаю дружини, чому важко виконати цей наказ? Ну, по-перше, мені здається, вам хочеться мені сказати, знав би ти, Славік, мого чоловіка. Знав би Павло, мого чоловіка. Може, він був би поблажливіший, коли писав оце все. Отож, я розумію, дружини, ви натякаєте на те, що ваш чоловік недосконалий. Будь він янгол, не будь в ньому якоїсь вади. Напевно, такому янголу було б легко коритися. З жодного сумніву божественна мудрість керує в ньому. Але якщо він зараз хоче зробити оце, ну хто таке хоче зробити? Подумай, чоловік, як коритися. Це перше. Друге, що ускладнює виконання цієї простої посадової інструкції. Коритися в... Якби ж то було написано «в день народження чоловіка», ну або «в день річниці», а там написано «в усьому». Іншими словами, ця заповідь закликає вас проявляти покору в той момент, коли все ваше нутро буде кричати. Він помиляється, він не правий. Але є ще й третє, дорогі сестри. І зараз хотілося б зануритися глибше на рівень вашої психології і привідкрити дещо, що живе у вас, про що багато хто з вас, дружини, навіть не підозрює. Наступний слайд. Давайте ми прочитаємо. Довго думає цей ваш американський комп'ютер. Бачите, все через
хрест він проводить. Це дуже правильно. Так, знову кликаємо, знову ми вертаємося. Я вже відповів, і от читаємо. Читаємо про подію, яка сталася після гріхопадіння. До жінки промовив Господь, помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш дітей і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. Слухайте уважно. Після гріхопадіння щось сталося з природою, з взаємовідносинами людини з Богом, людини одне з одним, людини з самою собою і людини з природою. І раптом Бог каже до жінки, що після гріхопадіння з нею щось сталося, що в неї буде пожадання до її власного чоловіка. Я довгий час не міг зрозуміти, про яке пожадання йдеться. І думав, що, напевно, йдеться про вроджене бажання кожної дівчини вийти заміж. Знаєте, народжується така маленька дівчинка, 3200, і ось вона тягне ручки, візьміть мене заміж. В кожній дівчині, ледь не в кожній дівчині, є це бажання вийти заміж. Але насправді не про це пожадання сказано. Уже розділом пізніше знову зустрічається це саме слово «пожадання». І ось тоді стає зрозумілим, що стоїть за цим словом. Сталася неприємна подія. Каїн відчув внутрішню боротьбу. Бог прийняв жертву Авеля. Каїн сприйняв це як приниження власної гідності, як те, що ніби Бог відвернувся від нього. Можна лише здогадуватися, що відчував. Але Бог насправді промовляє до Каїна і каже, отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. А коли не добре, то в дверях гріх підстерігає і до тебе його пожадання. Ви чуєте? Гріх має до тебе пожадання. Іншими словами, гріх хоче взяти контроль над тобою. Каїн, ось що хоче зробити з тобою гріх. А тепер вертаємося. Пожадання твоє до мужа, до чоловіка, говорить про те, що в кожній жінці на підсвідомому рівні живе бажання, здогадайтесь, дружини, що робити. Контролювати чоловіком. Контролювати. Одні з вас роблять це свідомо. Одні з вас получили цінні вказівки ще до заміжжя, коли вам казали, так, дорогенька доню, ти отак, і отак, і отак, щоб його зразу раз, і все. Інші слухали подруг, які казали, ти ж дивися, дивися, і так, і так, і так. І він буде робити все, дорогенька, що ти захочеш. І жінка знаходить спосіб, знаєте, отак от чоловіком туди-сюди, туди-сюди. Чимало чоловіків там в Україні, тут таких немає. Одного дня приходять до дзеркала, дивляться, оп, а чиїсь ноги звисають уже. Бо вона вже на шиї. Не на голові, як корона, да? Як окраса чоловіка, а вже його раз, і ось так вона його щільненько взяла. Але правда в тому, що навіть ті з вас, хто виростали в милій, прекрасній сім'ї, де дружина була, мама ваша була на правильному місці, чоловік був справжнім головою, в підсвідомості, на генетичному рівні є ця схильність. Ось чому важко виконати цей наказ. Слухайте, чоловік не ідеальний, слухатись, коритися в усьому, та ще й у вас самих живе бажання управляти. То легко? Нелегко. Наступний слайд. Чому варто виконати цей наказ? Незважаючи на те, що важко. До речі, дівчата, які ще не вийшли заміж, ви добре думаєте, воно варто того чи ні? Бо якщо ви хочете будувати свій шлюб згідно божественного креслення, то виявляється, це нелегко. Це єдино правильно, але, чесно кажучи, нелегко. Но так задумав Бог, і він краще знає. Чому варто виконати цей наказ? Наступний слайд. Чоловік Богом поставлений голова. Чоловік був створений першим. Він отримав владу дбати про Боже творіння. Він отримав заповідь від Бога. Він отримав помічницю. Він дав імена усьому живому та дружині. Коритися значить поважати дану Богом роль чоловіку. Я ще раз це скажу. Коритися, дружини, значить поважати дану Богом роль чоловіку.
Чоловіки, бути головою – це не наша заслуга. Бог так вирішив. Ви, чоловік і жінка, однаково цінні. Бог однаково любить. Христос однаково помер за обох. Ролі та обов'язки різні. От і все. Я згадую, як одного разу прийшов в пожежну службу. Мені потрібно було підпис начальника. Зайшов в приймальню. Дивлюся на кабінеті, ліворуч написано «зам начальника, підполковник такий-то». Ага, я зрозумів, тут зам начальника, підполковник. Ймовірно, кабінет начальника напроти. І дійсно, начальник. Але те, що я прочитав нижче, мене здивувало. Підполковник такий-то. Чекайте, це не вписувалося в мою логіку. Якщо зам начальника підполковник, я думав, то начальник має бути, брати, хто? Полковник. Це на одну зірочку більше. На одну зірочку більше. Але дивіться, однакова кількість зірочок, що в того, що в того. Один зам, а другий начальник. Ось як задумав Бог. Однаково цінні, однаково створені за образом Божим. Однаково Христос помер за обох. Однакове небо, але Бог в своєму дизайні задумав голова і помічниця. І для помічниці коритися. Друге. Можна наступний слайд? О, це забагато, брате. Ой, це дуже забагато. Давай трошечки вернемося. О, святий комп'ютер у вас. Все через Господній хрест. Ну, бо справді, коритися – це просто на хрест підніматися, жінці. Це правда, вмирати для власного я. Так, жінка, от читаємо далі. Жінка, жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Це Павло написав в церкві в Колосянах, 3 розділ. Личить. А тепер вслухайтеся, дружини, що означає слово личить. Личить означає гідно, доречно, пристойно, правильно, добре. Уявіть собі, що зараз до вашої зали війшла королева Англії Єлизавета. Бабуся під 90 років, вишуканій сукні. Ні, уявіть собі зовсім іншу Єлизавету. В потертих, роздертих джинсах, в такій, знаєте, кофті, непраній, брудній, вісить. Прийшла ця бабуся, вмостилася ось там і, пробачте, почала колупатися в носі. Ви собі таку королеву Англії уявляєте? Чесно скажіть мені. Ні, а чому? В чому проблема в такій поведінці? Не личить. Не личить. Ця жінка у відповідному статусі. І якщо, жіночко, ти в цьому статусі, то є поведінка, яка личить. Виявляється, бути дружиною – це статус. І для цього статусу є поведінка, яка личить. Гідно, достойно, прийнятно, добре, красиво, правильно. Ану, наступний слайд спробуємо клацнути. Це спосіб привести чоловіка в слухняність Божому Слову. Це ще одна причина дружини, чому варто коритися. Давайте послухаємо лист апостола Петра. Щодо вас, жінки, то ви мусите бути покірні чоловікам своїм. Якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Тоді ваші чоловіки самі побачать, що ви живете чистим, бездоганним життям, повним пошани до Бога. А ось тут Петро мав відкриття від Бога щодо чоловічої психології. Та він і сам чоловік. І він жінкам сказав, що може бути період в житті чоловіка, коли він не слухняний Божому Слову. Скажу вам відверто, раніше, коли я дивився ось цей текст, я думав, тут йдеться про невіруючих чоловіків. І Бог через Петра наставляє дружин, християнок, у яких невіруючі чоловіки, і каже їм, не проповідуйте. Не треба читати моралі чоловікові. Не треба словесно промивати йому мізки, пробачте, і так далі, учити життю. Поводься відповідно. Він побачить і все зрозуміє свого часу. Але зараз, я зараз хочу задати питання чоловікам. Брати, пробачте мені ті з вас, хто вже старші за віком, сивоволосі, ті, хто ровесники, молодші, особливо сивоволосі. Пробачте, але я надіюсь на вашу відвертість, на вашу чесність.
В кого із вас, шановні брати, був в житті день, тиждень, а можливо довший період, коли ви знали волю Божу, коли ви знали, що правильно, а робили інакше? Підніміть руку. Бачите? Тому коли мова йдеться про чоловіка, який може бути неслухняний Божому Слову, йдеться і про християнина, який переживає в своїх особистих відносинах з Богом далеко не найкращі часи. Мутить його тут усе. До Бога не молиться, слово не читає, озлоблений, гнівливий. В церкві бачить тільки недоліки. Співають не так, регентують не так, проповідують не так, пастори не такі. Все не таке. І ось дружина попадає в ситуацію, що їй робити, дружині-християнці. І ще раз вчитайтеся в ці слова. Якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Тоді ваш чоловік сам побачить, що ви живете чистим, бездоганним життям, повним пошани до Бога. Ну все, дружина. Насправді, говорячи про божественне креслення для двох в частині вашій, все, коритеся. Наступний слайд, ми переходимо до чоловіків. Божественне креслення для чоловіків. Щось мені підказує, що знову буде хрест. І це добре. Бо це бо це також Голгофа, чоловіки. Я буквально нас всіх хочу повести на Голгофу, бо бути чоловіком, таким, як Бог задумав, це вмирати для себе, вмирати заради щастя і блаженства власної дружини. Читаємо цей текст. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води словом, щоб поставити її собі славною церквою, що не має ні плями, ні вади, нічого такого подібного, але щоб вона була святою і непорочною. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Бо ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує, гріє його, як Господь церкву, бо ми члени його тіла. Перше, чоловіки, що кидається мені в очі, нам сказано в два рази більше, ніж жінкам. Це не може не кинутись у очі. Якщо дружинам було написано три вірші, нам шість. Там можна продовжувати далі. Шість. Ви чуєте, чоловіки, коли Бог говорить до чоловіка, він говорить вдвічі більше. Один чоловік дізнався цікавий факт, вам відомий, що виявляється середньостатистична жінка за добу промовляє вдвічі більше слів. Він прийшов такий радісний і каже: о, жінка, я знаю, що ти така балакуча, я знаю, ось що вчені кажуть, що ти вимовляєш два рази більше слів. Отака природа, на що жінка сказала: звичайно, вам же з чоловікам два рази треба повторювати. Може, це секрет? Чоловіки, може, це відповідь на запитання? Нещодавно мені стало відомо, я озвучував це в одній із церков, стало відомо результат. Проводили дослідження серед чоловіків, щоб дізнатися про їхню здатність слухати жінку. І це дослідження відкрило нездатність чоловіків слухати жінку, чути жінку. Усі учасники експерименту мали спілкуватися протягом 15 хвилин. І знаєте що? Найкращий показник – чоловік зумів під час розмови зосередитися лише 2, максимум 3 рази. Протягом 15 хвилин. Тож, чоловіки, у нас є проблема із цим, але це інша тема. Давайте поговоримо про це. Чоловіки, всі без винятку. Слухайте, чоловіки, всі без винятку. Бачив ти приклад справжньої любові до дружини чи не бачив? Бачив ти в своєму батькові приклада чи не бачив? Гірка правда полягає в тому, що коли ми на одній молодіжній конференції попросили підняти руку тих хлопців, які хотіли бути схожими на свого батька у відношенні до майбутньої своєї дружини, на тій конференції, де було кілька сотень хлопців і дівчат, тільки троє підняли руку. Три молодих брата.
Це говорить про те, що більшість із нас, або значна частина, ми, насправді, чоловіки, не бачили прикладу справді ніжної, самовідданої, турботливої любові чоловіка до жінки, тата до мами. Я цього не бачу. Батько загинув, коли мені було 2 роки, йому було 24. Мама вийшла заміж вдруге, відчим. Життя не склалося, так живуть. Є надія, що відчим їй покається. Але останні роки – це алкоголізм, це страшна залежність, це приниження, це нецензурні слова, це навіть часом фізичні побої моєї мами. Тому я перебирав в пам'яті усіх своїх сусідів, ровесників і старших, аби побачити приклад. От приклад чоловіка-жінки, які прожили 20-30 років у шлюбі і демонструють цей приклад. Не знайшов. Але знаєте що? Навіть якщо ми цей приклад не бачили, Бог має справу особисто з тобою і каже: чоловік, чоловік, усі без винятку. Що означає любити? Любити, наступний слайд, означає піклуватися. Слухайте, чоловіки, любити – це ключове дієслово. Це головне в нашій посадовій інструкції. Це один єдиний ключовий Божий заклик. Любити. В тому то й проблема, що люди не знають, що таке любити. Напевно, ви чули, я вже якось говорив вам про те, як діткам задали питання, що таке любов. Дівчинка сказала, що любов – це коли дівчина надушується, парень одеколоніться, вони йдуть на свідання і нюхають друг друга. А один хлопчик сказав: любов – це коли люди постійно цілуються. Мої мама і папа такі, вони коли цілуються, аж противно. Але от справді мене вразила думка однієї дівчинки, яка сказала, що любов – це коли старушка і старичок, несмотря на те, що так довго знають друг друга, все одно дружать і держаться за руки. О! Ми раптом починаємо розуміти, що таке любити, чоловіки, ми не знаємо. Виявляється, слово «любити» означає піклуватися. Знаєте, що означає піклуватися? Що у вашої дружини є потреби. Піклуватися – це означає знати про її потреби. І буквально вливати бальзам любові, бальзам своєї турботи, знати її переживання і вливати цей бальзам. Любити означає бажати добра. Любити означає відчувати прихильність. Це коли тебе тягне до твоєї дружини. Ти не втікаєш від неї, а ти горнешся. Любити означає знаходити задоволення в її присутності. А ще це означає цінувати. Чоловіки, любіть. Це наказ, це імператив, це дієслово. Чоловіки, це дієслово теперішнього часу, незакінченої дії. Знаєте, що означає теперішнього часу? Що ми не можемо сказати: ну от я колись любив свою дружину, а зараз все, я розлюбив, пробачте. Коли Бог закликає чоловіків будувати свій шлюб у відповідності до креслення його, він каже: люби. Це дієслово теперішнього часу. Якою б недосконалою була дружина, Бог сказав: люби. Це його заповідь, це наказ, це повеління. Слово незакінченої дії означає, що ти не можеш сказати: ну от я зараз люблю свою дружину, а от наступних кілька днів я зроблю собі відпустку. Трошечки розслаблюсь, хай вона відчує, що це таке, коли чоловік не любить. Ні-ні. Дієслово незакінченої дії означає, що я не маю права, от люблю, люблю, а тут паузу я взяв, вирішив розслабитися, пробачте. Ну, а потім знову вернуся любити. Наступний слайд. І далі нам малює Павло 3 аналогії, брати мої, аби пояснити нам, чоловікам, яким доволі складно зрозуміти, що таке любити. Бо для нас це неприродньо. Павло малює 3 аналогії, 3 приклади. І перше, як Христос. Полюбити як Христос. Христос запропонував цікаву формулу у цьому тексті, там, де говориться про те, що Христос, можна наступний слайд, кликни ще раз, братику, і ще раз, братику, і ще раз, і ще раз.
Ну і ще раз. Ні, верни назад. Дякую. І ось там Єфесянам відкривається цікава формула. Христос полюбив церкву, віддав себе за неї, а потім словом, своїм словом працює над її характером, змінює її. Чекайте, Павло дає нам, чоловікам, зрозуміти, що ми, як священники, відповідальні за духовний стан нашої дружини. Так, як Христос церкву готує до зустрічі з собою через Духа Святого, який в нас, так само і чоловіки насправді відповідальні за духовний стан своєї дружини. Але знаєте, яка у нас, чоловіки, спокуса? Зразу переходити до слів. Зразу починати так само вчити життю, говорити, яка вона правильна чи неправильна. Тоді, як у формулі Христа, все зовсім інакше. Спочатку жертва. Христос приніс себе в жертву, полюбив. Це церква відчула. Далі була жертва і далі слова. Хочете знати, чому я у 18 років покаявся? Я не був наркоман? Ні. У мене не було проблем з сім'єю, бо я ще не був одружений. Я не мав проблем з бізнесом, бо я був студентом. Чому я прийшов до Христа? Тому що я був полонений і приголомшений Його любов'ю. Коли я дізнався, що Христос помер заради мене, мене це вразило. І після цього я зрозумів, що Христос має право говорити мені і це, і це, і це. І, звичайно, це надихає мене бути слухняним, коли я бачу, що для мене зробив Христос. Іоанн Златоуст дуже сильно про це сказав, чоловіки, нам. Видел ли ти, мужчина, меру повиновення, слушай же і меру любви. Хочеш ли ти, щоб жена твоя повиновалась тебе, як церковь повинується Христу? Тогда заботься сам о ней так же, как Христос заботится о церкви. Если потребуется, чтобы ты отдал свою жизнь за нее, или чтобы тебя разрезали на тысячу кусков, чтобы ты вынес все, что может принести тебе жизнь, не отказывайся от этого ради нее. Он, Христос, положил церковь к ногам своим любовным попечением, а не угрозами или страхом, или чем-то подобным. Вот так и ты веди себя по отношению к своей жене. Перше, що малює нам Павло, любити свою дружину, як Христос церкву. І тут я починаю розуміти, що Христос полюбив тебе, чоловіче, і мене незаслужено. Скажіть, ми заслуговуємо Христової любові? Ні. Те саме ми маємо демонструвати для нашої дружини. Це говорить про те, що не завжди наша дружина буде заслуговувати, як ми собі думаємо, на нашу любов. Але в саме цей момент, коли вона найменше заслуговує цієї любові, ми покликані її демонструвати. Далі Павло говорить, що любити дружину як власні тіла. Бо ми власні тіла годуємо і гріємо. Цікаво, що слово «годуємо» означає живити, вигодовувати, а слово «гріти», «гріти» власне тіло, послухайте, це означає пестити, голубити, ніжно обходитись. Чоловіки, ось як ми маємо любити свою дружину. Наступний слайд. Правда в тому, що цей наказ нам, чоловіки, також важко виконати. Любити дружину як Христос церкву, як власне тіло і як самого себе виконати важко. Чому? Наступний слайд. Після гріхопадіння Бог звертається до чоловіка і дружини. Ти в муках родитимеш, сказано до дружини. А він, чоловік, буде панувати над тобою. Чоловіки, дозвольте я вам задам питання. Чи панував Адам над усім творивом до гріхопадіння? Панував чи ні? Не бійтесь. Панував. Він отримав владу управляти, керувати. Слово «панувати» не означає тиранити, а керувати з мудрістю. Ось що означає «панувати». Але чим панування до гріхопадіння відрізняється від панування після гріхопадіння?
Чому раптом Бог каже про нібито ту саму роль чоловіка, але щось змінилося з нами, чоловіками? І знаєте що? В наше панування, в наш стиль управління, керування прийшла грубість, тиранія, жорстокість. Ось що сталося, чоловіки, з нами. Замість того, щоб керувати з ніжністю, мудрістю, самовідданістю, ми тепер хочемо керувати тоталітарно, грубо, тиранічно, використовуючи силу слів чи фізичну силу. Ось чому, чоловіки, брати мої дорогі, коли ми читаємо всі новозавітні тексти, які звернені до нас, чоловіків, ми бачимо дуже схожу тенденцію. Вони говорять про одне й те саме. Один із текстів Колосянам 3:19. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі, різкі, грубі до них. Можна наступний, братик, слайд? Думаю, буде текст із Петра. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як з ослабішою, немов із найнетривкішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь. І знову Петро нам, чоловікам, малює дружину як дуже російською мовою хрупкий сосуд, немощніший. І він говорить про те, щоб ми ставилися до дружини саме так, з величезною ніжністю і обережністю. Наступний слайд. Божественне креслення для двох у цьому тексті закінчується повторенням мать-учіння. Тому чоловік залишить батька і матір, пристане до своєї дружини і будуть обоє одним тілом. Це таємниця велика. Я говорю про Христа і церкву. Тож кожен із вас хай любить свою дружину як самого себе, а дружина хай боїться, поважає свого чоловіка. Цікаво, що там стоїть слово «фобіо». Буквально слово, яке говорить про страх. Але коли ви зустрічаєте це слово в інших текстах новозавітніх, то воно завжди відкриває неймовірну повагу. Вищі степені повагу дружини до чоловіка. Ось про який страх, повагу йдеться. Кілька практичних порад на закінчення. Молодь, які думають про одруження, ще не передумали? Ще ні. Гаразд. Дорогі мої брати і сестри, поступіться правами та вимогами. Забудьте фразу «ти должен», «ти должна». Поступіться своїми правами на батьківську опіку, тому що насправді тепер ви маєте одне про одного піклуватись. На дружбу поза шлюбом, тому що найміцніша дружба має бути між чоловіком і дружиною. На свій час та захоплення, на право вимагати чи відмовляти у близькості, на любов та повагу. Чоловіки, наша роль починається не біля весільного вівтаря, а біля Христа. Юнаки, ваша роль чоловіка починається не в момент, коли ти стоїш і очікуєш, коли тато заведе наречену до тебе. Не в цей момент починається твоя роль чоловіка. Роль наша починається біля Христа, біля Голгофи. Чому? Бо Павло каже, ти так маєш любити свою дружину, як Христос церкву. А тепер, дівчатка, які є тут, я хочу вам задати питання. Невіруючий хлопець може любити, як Христос, церкву? Хлопець, який не був біля Голгофи, може з віруючої сім'ї, ДВР, милий, без шкідливих звичок, но він не народився згори. Він не мав особистої зустрічі з Ісусом. Він сам не пережив оцю любов Христа до нього, власне.
Чи зможе він потім любити сам так, як Бог заповідав? Тож виявляється, юнаки, і ми, чоловіки, наша роль чоловіка починається біля Христа. З усвідомлення того, що, власне, зробив Христос для мене. Чоловіки, здійснюйте духовне керівництво. Шукайте Господа. Майте переконання, засновані на Божому Слові. Освячуйтесь. Покора дружини часто в пропорційній залежності від нашої покори Христу. Незрозуміло? Поясню. Дружина кориться нам, мені, в тій мірі, в якій я корюсь Христу. Це часто взаємопов'язані речі. Коли раптом дружина починає свідомо мені не коритися, часом варто задати питання, а як я в стосунках з Христом? Покажіть дружині, що вона займає перше місце в житті. Не робота, не служіння, не діти, не друзі, а дружина займає перше місце в житті. Зупинимось, відчуваю гарячу дискусію. А як же це? Хіба не Бог має бути на першому місці? Ні, не Бог. Бог має бути на центральному місці. Бо всі сфери нашого життя ми повинні вибудовувати для слави Божої. Бог на престолі. Чи то сім'я, чи то служіння, чи то робота, чи то діти, бізнес, хобі, відпочинок. Ми все це робимо так, як Богові це приємно. Тож Бог на центральному місці. Слухняністю Богові має пронизано бути усі сфери нашого життя. Але далі, слухайте, як же ж бути? Є діти, є робота, є батьки, є служіння і так далі, і так далі. Що має бути перше, друге, третє, четверте? І ось я заявляю, брати, що на першому місці повинна бути дружина. Чому? Дайте мені відповідь на запитання. Якщо чоловік має любити свою дружину, як Христос полюбив церкву? Дайте відповідь, чи є на землі хтось, кого Христос любить більше, ніж церкву? Раптом ми розуміємо, що незважаючи на те, що Бог створив флору, фауну, створив мільярди людей, але серед мільярдів людей є церква, є вибрані, які відгукнулися, які проявили йому взаємність. І Христос їх любить понад усе. Тож я впевнений, що для чоловіка-християнина дружина має бути на першому місці. При умові, що Бог на центральному. Якщо це так, то варто показати це. Наприклад, влаштовуйте побачення, запрошуйте на обід або телефонуйте протягом дня. Це, до речі, приємно, коли просто в обідній час перерви, коли у вас там ланч короткий, ви відписали текст-меседж або просто зателефонували одне одному, обмінялися смс-ками чи стамесками, як казала бабуся одна. Піднімайте трубку, навіть якщо ви на прийомі у міністра. Більшості вам це не загрожує. Але слухайте, один дуже шанований бізнесмен у Штатах розповідав. Його шлюб прийшов ледь не до розвалу. Він заробляв до 10 мільйонів в рік, займаючись нерухомістю. Він дозволяв, давав право дружині купувати речі в магазинах, яких вона хоче. Відвідувати фітнеси і спа-салони, які вона хоче. Відпочивати в тих місцях на планеті Земля, в яких вона чи вони хочуть. І раптом шлюб прийшов до розвалу. Тому що чоловік, даруючи їй усе, не дарував їй самого себе. Своєї любові, своєї ніжності, своєї присутності, самовідданості. Присутності реальної. І він зрозумів, так не повинно бути. І він хотів продемонструвати дружині, що він покаявся, що він цінності змінив свої. Як він це зробив? Він сказав,
Кохана, тепер ти зможеш до мене дозвонитися в будь-який час дня і ночі. Раніше, коли дружина телефонувала до чоловіка, її дзвінок попадав до секретарки. Секретарка, в залежності від того, вільний чоловік, бос, чи не вільний, з'єднувала або не з'єднувала. А тепер чоловік сказав: кохана, напряму, дорогенька, що б там не було, з ким би я не зустрічав. Він не знав, що він сказав. Одного разу ми з Алочкою чули цю історію із уст бізнесмена. Одного разу він вів дуже серйозні перемовини з потенційним партнером. Справа обіцяла шалені прибутки. І ось момент, коли, як то кажуть, клієнт созрел, залишило поставити підпис «дзидзинь-дзидзинь», це й почув. Ну, потрібно відреагувати. Дружина дзвонить. Ну, ти бачиш чи ні? Про себе подумав це. Він попросив вибачення. Пробачте, будь ласка. Так, кохана, так, слухай. Так, так, ні, все нормально. Добре, я тебе. Так, буду вчасно, надіюсь. Так, все добре, все, цьомою, пока. Все. Поклав трубку. Тепер уявіть собі враження того бізнес-партнера. Обурення. Що це таке? Що це за несерйозність? Цьомки-цьомки і так далі. Це в момент такий, коли ділові люди, серйозні, про що це говорить? Він, може, вже почав думати, чи варто з цим от таким от, як то, підкаблучником мати справу. Наш герой історії вловив в його очах це німе запитання і дав відповідь. Я розумію, що ви подумали, але я хочу, щоб ви знали. Я ледь не вбив свій шлюб. Я думав, що гроші – це головне, що демонструють мою компетентність як справжнього чоловіка. Забувши, що для моєї дружини головна справжня нелицемірна увага. Забувши, що я маю демонструвати своїй дружині, я кохаю її і робити це кожного дня. Ось чому своїй дружині я пообіцяв. Тепер в любий час дня і ночі ти можеш до мене дозвонитись. Бізнес-партнер онімів буквально. Він не був готовий почути це. Потім, знаєте, минута мовчання закінчилась. І він сказав: слухайте, я зроблю так само. Ось що сказав той бізнесмен, який раптом побачив у цьому дуже успішному колегові приклад. Часом показати, що дружина для вас дуже цінна, на першому місці означає приготуватися до зустрічі з нею. Я не раз повторюю дружинам, кажучи, що коли чоловік повертається додому повертається ранений солдат. Насправді він чекає, що вдома зустріне його медсестричка. Вкладе, убаюкає, посадить в кріселко, дасть йому щось смачненьке, що любить він. Але, чоловіки, правда в тому, що якщо ваша дружина була вдома з дітками, чи також, можливо, працювала, для неї цей час спілкування з вами неймовірно важливий. Особливо, якщо вона була, вибачте, в чотирьох стінах. Вона чекає вашого повернення, я так сподіваюсь. Один чоловік, важко працюючи по 10, часом по 12 годин в день, взяв за звичку, коли він приїжджав додому, перше, що він робив, після «привіт», він зразу йшов в свою спальню кімнату, вдарявся головою в подушку, втрачав свідомість на 40 хвилин. Йому треба було відіспатися. А потім він приходив у себе і, знаєте що, брав газетку, відкривав інтернет, новини, спортивна передачка і на тому все. Господь проговорив його серце. І сказав йому, що ти егоїст насправді. Егоїст. Бо спілкування для дружини неймовірно важливе. Ти глухий, думаєш тільки про себе. Втомлений, а вона що, нічого не робила? Байдики била, думаєш, цілий день. Ну попробуй, залізь в її шкуру, зроби те, що робить вона. І ось він черговий раз повертається додому. І вперше за багато років сказав: все, досить, так не має бути. Господи, я хочу вернутися додому свіжим і повністю віддатися спілкуванню своєї дружині, щоб вона на мене розраховувала. Здавалося б, все нормально, але раптом у дзеркалі заднього вигляду
на задньому сидінні він побачив сотню проблем. Ні, він їх не бачив. Просто знову проблеми, бізнес і так далі, і так далі. Він буквально уявив, що в нього в автомобілі на задньому сидінні сотня різнокольорових проблем. Волохатих, цибатих, брикатих, знаєте, хватають, скубають одне одного і його чіпляють. Він зупинився на паркінгу, вийшов, відкрив задню дверку і крикнув: «Вимітайтеся! Вимітайтеся геть!» Він буквально зробив цю вправу з собою. Він свого розуму, вибачте, вимів усе, що його відволікало. Знов бізнес, знов проблеми, знов робота, а як завтрашній день. Він підготувався до зустрічі з дружиною і на кінець, приїхавши, вперше за багато років, не пішов в свою спальню, а пішов до дружини на кухню, ніжно обійнявши, шокуючи її цим, і сказав: «Я дома, треба допомога, я тут, твій лицар тут». Рано вранці він повертався додому. І що ви думаєте? Та сотня проблем стояла на фрівеї і голосувала. Не на фрівеї, а там на парковці. Ей, він мусив зупинитися, відкрити задню дверку і сказати: «Ну давайте, мушу вас вирішувати сьогодні». Але повертаючись додому, він знову зупинався, знову відкривав дверку і кричав: «Вимітайтеся геть, до завтрашнього ранку». Один чоловік, щоб продемонструвати своїй жінці, що вона для нього цінна, знаєте, що вирішив? Просту річ. Він почав відкривати їй дверку в автомобілі. Коли вона виходить, коли вона заходить. Одного разу вони повернулися пізно, можливо, з церкви, змучені, десь близько півночі. Чоловік, знаєте, ви ж знаєте, чоловіки, з нами таке буває, ми на нашій хвилі. Відключилися, пішов в хату і заснув. Через 40 хвилин повертається додому доня, а мама в машині. «Мам, ти що тут робиш?» «Чекаю, поки тато відкриє дверку». Вона вже звикла. Вона принцеса, він її принц. Донька забігла в дім: «Тат, вставай, там мама в машині, чекаю, поки ти дверку відкриєш». Коли я почув цю історію, брати і сестри, я вирішив, напевно, це найпростіше, що можу зробити я. І Бог свідок. Я почав це практикувати. І знаєте, що дуже прекрасно? Дорогі мої брати, в мене з'явився конкурент. Мій 7-річний Тимофій, син. Ми тепер сперечаємося, хто швидше відкриє маму дверку. І коли він відкриває дверку, у нас вже гра. Алочка сідає, і Тимофій задає питання: «Мам, вгадай, хто тобі сьогодні відкрив дверку?» Я дуже радий, що цьому маленькому хлопчаку я почав власним прикладом прививати джентльменське ставлення до жіночої статі, до мами, з надією, що, правда, він збереже це в майбутньому для власної дружини. Тож це найпростіше, напевно. Знайдіть свій шлях, як ви покажете своїй дружині, що вона для вас неймовірно цінна. Чоловіки, для вас останнє. Що вбиває дух служіння дружини? Що вбиває дух дружини? Чоловіки, що? Я вам скажу. Не приймайте рішення одноосібно, не порадившись з дружиною. Це вбиває дух дружини. Коли ми відмовляємося брати ініціативу, це вбиває дух дружини. Коли ми не звертаємо увагу на її спроби догодити нам. Ну, наприклад, вона зварила щось, що думала, вам сподобається. Вона так старалась, новий рецептик, нічого не вийшло. Вона бідненька розбита, надіється, що ви зараз і скажете: «О, це божественно, моя кохана». А ви скривилися, нічого не сказали, і ви багато сказали. Але вона старалась. Або вона просто купила якусь річ, щоб вам сподобатися. Це важливо. Чоловіки, дух служин, дух смирення, дух служіння в дружині вбиває відсутність нашого смирення. Відсутність дисципліни нашої в питаннях моралі, гігієни і особливо стримані слова. Якщо ми обіцяємо дружині і не виконуємо, обіцяємо сім'ї і не виконуємо, це вбиває дух дружини. Дружини, закінчую усе, що хотів сказати, зверненням заключним до вас. Дружини, зміцнюйте, будь ласка, впевненість чоловіка в тому, що ви приймаєте його роль голови, як від Бога. Дружини, довіряйте Богу навіть тоді, коли чоловік помиляється.
Дружини, щиро радійте навіть маленьким його досягненням. Маленьким. От вперше за багато років він зробив щось правильно. Це причина радіти. Мені, напевно, років 15, може, більше знадобилося, щоб навчитися свої речі класти у правильне місце. Но коли це сталося, ми тиждень святкували. Маленька перемога. Дружини, ви не уявляєте, як це важливо для чоловіка, коли ви святкуєте його самі маленькі перемоги, досягнення. Дружини, хваліть його чесноти привселюдно. Я серйозно. Чим займається церква на землі? Ми проголошуємо світу чесноти. Ми благовістимо людям про чесноти Ісуса. Чому ми співаємо пісні? Ми вдивляємося в Ісуса, в Його красу, в Його велич, в велич Його характеру. І ми співаємо. Дружини, вдивляйтеся в свого чоловіка. Знайдіть щось дуже цінне і хваліть його за це. Знаєте, в Південній Африці шахти, і там видобувають алмази. Щоби знайти алмаз, часом потрібно десятки тонн руди, сміття перебрати, щоби алмаз знайти. Але коли вже знайшли, це радість неймовірна. Так ось те саме закликаю дружини я робити своїм чоловіком. Правда, багато дружин роблять інакше. Вони не алмази, не на алмази звертають увагу, а на сміття і руду. Відкидають алмази, ти такий, ти сякий, ти такий і сякий. Це неправильно, це недобре. Хваліть привселюдно. Можливо, він чесний. От ви знаєте, що ваш чоловік чесний. Кажіть йому про це, а іншим розповідайте. Можливо, він дуже якісно щось робить. От вже взявся за справу, робить якісно. Кажіть про це іншим. Може, він довго це робить, це не кажіть. А то, що якісно, кажіть. Будь ласка, надихайте його на нові звершення. А ще, дружини, мені так подобається це. Слухайте його з відкритим ротом. Не відкривайте рот, коли він говорить. А слухайте його з відкритим ротом, демонструючи повагу до його слів. Дружини, ви вгашаєте свого чоловіка, коли прагнете фінансової незалежності. Ви вгашаєте свого чоловіка, коли берете все в свої руки, коли більше покладаєтеся на членів вашої сім'ї, вашої церкви, а не довіряєте своєму чоловіку. Коли ви противитесь його рішенням, ви вгашаєте свого чоловіка, коли ви відштовхуєте його інтимні потреби. Ви вгашаєте свого чоловіка. Останній слайд. Дякую. Спасибі. Брати і сестри, мені подобається, як хтось сказав, брак – це операція, при которой женське тщеславіє і мужське самолюбіє ізвлікається без анестезії. Цей вислів мені малює картину, що сам Бог, як небесний хірург, працює над характером чоловіка і дружини. І ось Божа праця, Божа рука хоче проникнути в наш внутрішній світ, на рівень наших чеснот і характеру, і знайти щось, що Він хоче видалити. Вирвати, вирізати. Бо якщо він цього не зробить, присутність оцих пухлин буде отруювати життя обом. Обом. Правда в тому, що це без анестезії. А значить, це боляче. Боляче. А тепер останнє. Брак – це постоянне упражнення в смиренні. Із цього растіння, вмісто горького, по природі його сока, можна отримати і створити мед святої житті. При умові, що двоє упражняються в смиренні. Як часто? Кожний день. Кожний день.
Як хочеться, щоб одного разу ваші і мої внуки могли сказати: любов? Це коли дідусь і бабуся хоч давно знають одне одного, все рівно дружать і тримаються за руки. Амінь. Давайте помолимось.